В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 12 травня, саме цього дня 996 року в Києві була освячена перша на Русі кам'яна церква Десятинна. 1954-го Україна стала постійним членом ЮНЕСКО. 1937-го компанія BBC провела першу у світі телетрансляцію, показавши церемонію на коронації англійського короля Георга VI. Також саме цього дня народився знаний у світі художник патріарх українського малярського авангарду Іван Марчук, якому сьогодні ювілейні 80 років. А в календарі ООН – День незалежності держави Ізраїль і Всесвітній день медичної сестри. Вчора в день народження незаконно засудженої в Росії Надії Савченко. Її матір до неї так і не пустили. А скандальний російський співак Кобзон назвав українців божевільними. І про інші неординарні минулі та очікувані події. Верховна Рада України закликала світову спільноту засудити Росію за утиск кримських татар. Кабмін звільнив голову Державного агентства лісових ресурсів Ковальчука за масові незаконні вирубки лісу та заборонив його санітарні рубки. У Багдаді внаслідок вибуху замінованого автобуса на людному ринку загинули понад 70 осіб, більше 900 поранені. Українець Ілля Кваша став чемпіоном Європи зі стрибків у воду. Сьогодні у Стокгольмі у другому півфіналі пісенного конкурсу «Євробачення-2016» виступить представниця України – кримсько-татарська співачка Джамала. А 19 травня Україна відзначить День вишиванки, 22 травня Франція – День Анни Київської, королеви Франції, доньки великого князя Ярослава Мудрого. Відлетів із життя ще один наш земляк, мужній захисник України, учасник АТО Володимир Гордін із села П'ятирічки Баранівського району. Причини його раптової смерті під час служби на фронтовому Донбасі з'ясовуються. Напередодні Дня перемоги Володимира поховали на малій батьківщині на Житомирщині. Колектив обласного телебачення передає своє глибоке співчуття його матері, батьку, брату, сестрі, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають. Історичний пантеон Житомирщини поповнився ще одним пам'ятним знаком у селі Івниці Андрушівського району. Саме тут свого часу українські та польські патріоти дали достойну відсіч московитам. Ірина Остапчук з подробицями. Півтора століття тому Польща і Україна зникли із географічної карти. Території держави окупував московський режим. Першими на шлях визволення стали польські патріоти. Полум'я спротиву січневого повстання підхопила Литва і майже вся приобережна Україна з центром у Житомирі. Одна за одною формувались повстанські сотні і рушали у бій з московським військом. З ініціативою шанування нескорених польських та українських борців виступила польська сторона. Це була наша ініціатива – вшанувати наших колишніх воїнів-повстанців, які у 1863 році билися у нерівному бою з російською армією і полягли за польську та українську незалежність на цій житомирській землі. Пам'ятний меморіал відкрили у 153-ю річницю битви у центрі села Івниця. Представники польської громади кажуть, що ця подія як ніколи актуальна. Саме Житомир та Житомирщина – це місце, де відбувалися битви за нашу і вашу свободу. Тому тут, в Івниці, відкривається цей меморіал, де відбулася битва. Битва проти царизму. Були повстанці, саме в армії повстанчої були і поляки, і українці, і євреї. На урочисту церемонію прибули представники дипломатичного корпусу, духовенство. Представник посольства Республіки Польща у Києві Рафаїл Вольський вбачає прямі паралелі між тими часами і сьогоденням. Каже, що Польща зуміла відновити незалежність у 20-х роках минулого століття, а Україна за волю та територіальну і духовну цілісність бореться й досі. Подія, як сьогодні, допомагає відроджувати цю пам'ять. Допомагає нам бачити, що є континуація, пряма континуація з часів цієї спільної боротьби проти царського панування до
теперішніх часів, коли уся Європа бачить, як хлопці в українських формах захищають саме цю Європу. Місцеві жителі зазначають, що українці та поляки поріднилися не тільки завдяки участі у національно-визвольних змаганнях. Задоволені цією подією сьогоднішньою, що на такому міжнародному рівні такі стосунки з іншими країнами. Сюди буде, хто буде їхати, буде дізнатися, що це таке і ще з чого воно зроблено. То це дуже потрібно, щоб як нам Польща допомагає і як Росія допомагає. Понімаєте? Росія – це наші вороги. Білих плям у вивченні історії двох народів, у відстоюванні прав розмовляти рідною мовою, ходити у свою церкву, досягати європейських цінностей ще багато. Найважливіше, що Україна рухається цим шляхом правди і з нього не зверне. І ще про помітні події в нашому краї. У Житомирському парку культури і відпочинку закрито на ремонт пішохідний міст через річку Тетерів. На Житомирщині з кожної тисячі вагітних жінок 13 вдаються до абортів. У неділю 15 травня Житомир запрошує на свято сім'ї. 19 травня в Романові пройде регіональний зліт українських пасічників. І наше опитування на злобу дня. Як земляки оцінюють чергове подорожчання житлово-комунальних тарифів та чого ж вони бажають новому уряду? Хочеться якихось змін і спростувати цю тезу, що владі все, а народу закон. Стільки змін треба робити і в освіті, і в медицині. Навіть пріоритети не можна виставити. Медицина, освіта, і тоді є і майбутнє, і буде здорова нація. Хай подумають про це. Щоб дороги нам зробили хороші. Раз. Мусор вовремя вивозили. Два. Понизили комунальні услуги, три. Вже ж ніби Ще чуть-чуть менше, тому що зарплати одні, а комунальні другі, три. Зарплати повисили. Так, чотири. І зробили безплатне образування, щоб не здавали на книжки, на тетраді, тому що стільки грошей уходить, це невозможно. У мене 9 дітей. І скільки я ось поламала ногу, у мене розбилось 2 сина і чоловік. І дуже в тяжкому становищі, і ніхто не обращає увагу, не уряд, нічого. Колись я звернулася, мені сказали, наробила дітей, треба було думати. Тому я ні до кого не звертаюся. Ходжу, от поламала ноги 3 місяці тому назад, ходжу по парку, збираю бутилки, здаю бутилки, за це живу, тому що пенсія уходить на газ, на світ. І нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка цікавих фактів про нього. Виявляється, першим сильним почуттям юного Франка було його кохання до вродливої попівни Ольги Рушкевич. Але після його арешту батьки дівчини заборонили спілкуватися, і їхні життєві шляхи, на жаль, розійшлися попри почуття. А за народним календарем сьогодні день пам'яті 9 мучеників кизичеських, яких у народі вважають тлумачами сновидінь і захисниками від віспи. Наші предки також вірили, що якщо 12 травня опівдні вийти на дорогу і підставити обличчя теплому вітру, то здоров'я прибавиться аж на цілий рік. А ясний схід сонця у цей день за народним повір'ям обіцяє хороше літо. Тож я бажаю вам хорошої погоди як на дворі, так і в домі. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.